Закарпаття серед восьми областей, що два роки тому стали учасниками субпроекту МОЗ та Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області». Так, у травні 2015 року укладено субсидіарну угоду між Закарпатською ОДА та МОЗ України, з допомогою якої вдалося залучити додаткову субвенцію. Загальна сума позики, яку отримала держава – 247 мільйонів доларів. В області ж ці кошти в першу чергу спрямували на розвиток кардіологічної служби. Значить, йде процес закупівлі обладнання, йде процес обладнання операційних. В Ужгороді це додаткова операційна, тому що в нас одна операційна робоча є, яка працює постійно. Спроєктували собі так, що зробити ще один додатковий реперфузійний центр у місті Хусті. І тоді область буде розбита на два такі великі сектори з відстанню між реперфузійними центрами 100 кілометрів один від одного. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб довести хворого в терапевтичне вікно. На сьогодні в рамках проєкту закуплено для обласного кардіодиспансеру ехокардіоскопічний апарат з черезтравохідним датчиком, на якому вже проведено близько 1500 процедур, два ангіографи, джерела безперебійного живлення. Закуплено 22 повнопривідні автомобілі спеціального призначення. 6,5 мільйона доларів коштів на розвиток кардіологічної служби – це і позитивом для області. І в області за два роки дуже багато чого зроблено. І сам результат ми обговорюємо, ми висвітлюємо, ви бачите. І ми говоримо, що закуплене за кошти субвенції, яка надійшла в область, буде найкращим обладнанням, яке ще в області ніколи не було. Окрім галузі кардіології, придбали якісне сучасне обладнання і до інших закладів охорони здоров'я. Великий перелік обладнання для кардіодиспансеру і Хуської районної лікарні для відділення інтервенційної. І ще також для укомплектування автомобілів швидкої допомоги, де придбані будуть дефібрилятори. І для амбулаторії загальної практики сімейної медицини апарату ЕКГ сучасні. Це були оголошені торги, на які прийшло, якщо я не помиляв, тоді і були присутні на торгах всі учасники. Це було 9 учасників, які запропонували свої апарати. Проєкт передбачає і проведення робіт від первинки до третього рівня надання меддопомоги. У його рамках розпочали роботу із школи здоров'я при сімейних амбулаторіях. Повертаючись до кардіологічної служби, апаратуру медики вже освоїли. Ось, до прикладу, новенький рентгенограф, який, за словами лікарів, значно полегшив як роботу лікаря, так і комфорт пацієнта. Це дуже зручний пульт, оскільки за допомогою цього пульта ми можемо керувати декою стола і також вибирати параметри для рентгенографії або рентгеноскопії. І також можна швидко змінювати параметри для рентгенографії. Також можна управляти і декою стола, установити стіл в такому положенні, щоб пацієнта було зручно укласти. А укладка дуже важлива для рентгенографії. Лікарі наголошують, втілення проєкту в життя відкриє нові можливості, дозволить значно зменшити смертність населення від серцевих хвороб, від яких, на жаль, щороку помирає майже 8 тисяч закарпатців. Поряд більше ніж 600 тисяч осіб протягом 2017 року на Закарпатті зареєстровано як такі, що хворіють на серцево-судинні захворювання. З них половина – хворі на гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця. Це майже 250 тисяч та 1070 осіб, що перенесли гострий інфаркт міокарду. Медики наголошують, жителям варто подбати про своє здоров'я і при найменших ознаках серцевих хвороб звертатися до фахівців.